Вітаємо усіх глядачів та глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Німецький філософ Фрідріх Ніцше якось сказав: культура – це лише тоненька яблучна шкірка над розпеченим хаосом. І за тим, щоб цей тоненький прошарок не меншав, ми слідкуємо невпинно і розповідаємо вам про найцікавіші мистецькі та культурні події, які відбулися у нашому місті. Ну, а в гості сьогодні запросили Миколу Колодяжного, директора фонду «Імпульс.UA», який розкаже про мистецькі та освітні програми для молоді. Поїхали! Знайду. Таку назву носить масштабна подія, у якій у ролі експертів, спікерів та коучів для підлітків виступили їхні однолітки. Розповідали про подорожі, освітні та волонтерські програми, у яких брали участь. Побували там і наші кореспонденти. Підлітки поділилися з ровесниками історіями успіху. Саме так можна описати інфопаті під назвою «Знайду». Що ж за історії успіху у підлітковому віці? Все просто. Молодь у віці 16, 14 чи навіть 13 років ділилися досвідом участі у національних та міжнародних програмах. Сама назва «Знайду» розшифровується як «Знай знання», «Ду» в перекладі з англійської «робити» і разом читається як «Знайду», тобто «Буду шукати можливості для розвитку, поки не досягну результату». Кожен з учасників інформаційної вечірки ділився власним досвідом такого пошуку. Хтось бував на Гаваях, хтось вчився у Братиславі, а комусь пощастило потрапити в США. По-перше, я не тільки приймаю, а я його організував разом з усіма іншими підлітками. По-друге, це важливо, мені здається, для того, аби якось піднімати Запоріжжя. Бо це круто, коли приїжджають дядьки, які вже там мають тисячну аудиторію, розповідають тобі про те, як вони круті, як вони там їздять по Європі, вони мають багато можливостей, але набагато цікавіше, коли перед тобою стоїть така ж фактично дитина, як і ти, і розповідає тобі, як він кудись поїхав, як він, як казалося, вже змінив тотально своє життя. Тобто зараз він не націлений на двір, на вулицю, він рухається вперед і намагається ділитися своїм досвідом. Формат виступу – всього 7 хвилин. Зважаючи на стислість та інформативність, усім спікерам довелося працювати над своїми промовами чимало часу. У нас было определенное время, 7 минут на каждого спикера, и это было очень сложно вложить всю информацию в эти 7 минут. И я тренировалась перед зеркалом постоянно, перед другими, проговаривала все пункты, и когда ты часто говоришь, ты забываешь, о чем ты уже сказал, и это было немножко тяжело. Ініціаторами зустрічі були учасники та випускники навчальної програми «Access», яку проводить благодійний фонд «Імпульс.UA». Активна молодь із Запоріжжя в процесі навчання підвищує рівень англійської та паралельно шукає можливості для розвитку, зокрема, різноманітні грантові та волонтерські програми. В програмі «Access» беруть участь діти в складних життєвих обставинах та діти із соціально вразливих груп населення. Програма покликана допомогти дітям та надихнути їх на саморозвиток. А уже вихованці вирішили, що їхній досвід достатньо цінний, аби ним поділитися з іншими. Власне кажучи, завдання інфопаті «Знайду» було мотивувати підлітків шукати можливості для того, щоб вчитися, розвиватися, подорожувати і робити класні справи. І мені здається, що цю мету ми дуже добре досягли. Кожен з виступаючих залишав свої контакти в соціальних мережах, аби всі гості заходу могли без проблем перепитати деталі та отримати пораду, куди і як звертатися. Якщо ж немає розуміння, до кого саме звертатися, можна писати в благодійний фонд «Імпульс.UA». Там можуть підказати.
Головна цільова аудиторія цього заходу – це підлітки, запорізька молодь, яким ми хотіли донести, що є дуже багато класних можливостей, які вже є доступними навіть тим, хто є молодшим від 18 років. Бо багато сьогодні програм пропонують дуже класні можливості навіть тим, кому виповнилося 13. Не чекати, доки тобі стане офіційно вже 18, шукати можливості вже зараз, розвиватися, подорожувати, робити класні справи і жити цікавим, наповненим життям. «Знайду» показала, формат інформаційної вечірки актуальний для молоді. Зібралося близько 150 учасників. Курс «України до Європи» відкриває підліткам багато програм, в яких можна взяти участь. Якщо хочете розібратися у всіх тонкощах, звертайтеся до «Impulse.ua». Ну і сюжет, це, звісно, добре, але ми от Миколу Колодяжного, директора фонду Impulse.ua, запросили прямо зараз, прямо сюди, до нас у студію. Привіт, Миколо. Вітаю. Ну, одразу хотів запитати, читав колись у якомусь твоєму пості, ти був журналістом, як ти прийшов до роботи з дітьми взагалі? Власне кажучи, хоча формально за першу своєю освітою я є педагогом, ніколи не думав, що я буду працювати з дітьми. І більшу частину своєї трудової біографії я працював в медійній сфері, і як журналіст, і як спеціаліст по зв'язках з громадськістю. І, власне, в такій постаті я і прийшов у сферу благодійності ще кілька років тому в фонд «Щаслива дитина», потім працював в різних проєктах, знову ж таки, як медійник, перш за все. Але так склалося, що в 2016 році мої колеги запропонували мені координувати в Запоріжжі роботу програми з вивчення англійської для підлітків вразливих категорій, програму «Access». Спочатку я це сприйняв як можливість допомогти друзям, як якусь паралельну роботу, підробітку, умовно кажучи. Але почав знайомитися з цими дітьми, почав знайомитися з їхніми долями, з їхніми проблемами, з їхніми потребами. І якось поступово вони завоювали і весь мій час, і моє серце, без перебільшення цього. Так, власне, врешті і виникла ідея створення фонду Impulse.ua, який суто і займається там неформальною освітою, соціалізацією дітей та молоді, із акцентом на дітях та молоді вразливих категорій. Чим займається «Імпульс», які проекти, окрім «Знайду», про які ми почули? Власне, все розпочиналося з програми «Access», програми безкоштовного вивчення англійської для підлітків вразливих категорій, яка реалізується по всьому світу за підтримку уряду США, в тому числі в Україні, в тому числі і у Запоріжжі. І поступово я дійшов до розуміння, що, власне, для того, щоб дитина ефективно навчалася, в тому числі вивчала іноземну мову, просто вивчення іноземної мови недостатньо. Бо якщо дитина внаслідок, наприклад, якихось своїх складних життєвих обставин має психологічну травматизацію, має якісь проблеми з спілкуванням, то не буде користі від того, що вона буде знати англійську, якщо вона просто боїться розмовляти з людьми, або якщо вона просто не знає, чого вона в цьому житті хоче і ні до чого не прагне. Так ми поступово почали проводити різноманітні розвиваючі активності для дітей. І таким чином врешті виникла програма «Ліга успіху», яка орієнтована на два основних напрямки. Перший напрямок – це особистісний розвиток дитини. І другий напрямок – це розвиток в ній, так скажімо, соціально відповідального громадянина і розвиток знань і навичок волонтерської діяльності і стимулювання, власне, цієї діяльності. Окрім того, спільно із нашими партнерами і колегами волонтерської групи «Angels», ось ми вже проводили два фестивалі – «Гармонія сердець» і «Гармонія краси», які покликані те, щоб стимулювати, знову ж таки, дітей до самореалізації через творчість. Є у нас спільний проект із молодіжним культурно-просвітницьким центром «Амбасадор», американська музика як натхнення, яка, знову ж таки, через мистецтво покликана надихати дітей реалізовувати себе і шукати шляхи до того, щоб в цьому житті, незважаючи ні на що, досягати успіхів. І, окрім того, ми намагаємося ще проводити, багато позапроєктних або позапрограмних активностей, які допомагають і нашим студентам розвиватися, реалізовувати себе, і залучати також більшу аудиторію, наприклад, було наше інфопаті «Знайду».
От ти сказав, що у Лізі успіху беруть участь діти переважно вразливих категорій. Хто взагалі, хто туди може потрапити і як? От що стосується і програми «Ексес», і в значній мірі програми «Ліга успіху», то так, ми робимо акцент саме на дітях вразливих категорій, тобто це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених або багатодітних родин, діти з сімей внутрішньопереміщених осіб або учасників антитерористичної операції, діти з інвалідністю в тому числі беруть участь в нашій програмі. Тобто логіка полягає в тому, щоб ось давати можливість тим дітям, які або зазнали певних негараздів в своєму житті, або у родин, яких обмежені можливості для того, щоб допомагати цій дитині розвиватися, щоб ось таким дітям все ж таки давати такі можливості, стимулювати, підтримувати їх і надихати. І, власне, щоб податися до цих програм, треба там подати певний там перелік документів або надіслати певну заявку. Чесно скажу, що там перераховувати це буде достатньо багато, а можна знайти на нашому сайті фонду Impulse.ua, сайт наш impulse.ua.org, всю інформацію, є контакти, детальніше дізнатися. Ми абсолютно відкриті до спілкування, абсолютно зацікавлені в тому, щоб залучати вмотивованих дітей до наших програм, тому будемо раді зверненням. Гармонія сердець і гармонія краси – це такий паралельний проєкт, і він назовні, не для Ліги успіху, не для тих дітей, з якими ви займаєтеся, а… Ну, власне кажучи, гармонія сердець і гармонія краси – це є ініціатива волонтерської групи Angels і її керівника Юрія Вдовцова. Вже багато років ці ініціативи впроваджуються у нас у Запорізькій області. Ось, і вони орієнтовані на вихованців інтернатних закладів, реабілітаційних центрів, а віднедавна і прийомних сімей. І, власне, на що вони покликані, в чому їх схожість? Що вони дають можливість дітям, знову ж таки, з цих вразливих категорій і з цих установ вийти на велику професійну сцену і спробувати свої сили перед великою аудиторією. І з одного боку, це допомагає їм подолати певні там проблеми внутрішнього розвитку, там здобути більшу впевненість у собі, у своїх силах. А з іншого боку, показати широкій аудиторії, що ці діти, незважаючи на певні важкі ситуації, пов'язані там з сім'єю чи зі здоров'ям, вони гідні не тільки там співчуття або жалощів, вони гідні і поваги, і захоплення. Ось ці проекти, вони в чомусь подібні. Гармонія краси – це вона більше орієнтована на форматах, скажімо, близькі до конкурсу краси, де діти просто демонструють там свою красу, своє вміння поводитись на сцені. А гармонія сердець – це вже, скоріше, таке шоу, де велика кількість дітей пробує себе в творчих дуетах разом з професійними артистами в різних жанрах. Це можуть бути вокальні, танцювальні, там хореографічні, інші номери. І де вони спільно з професійними артистами виходять на сцену і показують такі свої яскраві виступи. Кілька місяців триває вже проєкт «Американська музика як натхнення». Що це таке і як виникла ця ідея? Власне, ця ідея – це спільна творчість з нашими колегами з Молодіжного культурно-просвітницького центру «Амбасадор». І ідея полягає проєкту в тому, щоб проводити такі презентації для вихованців, знову ж таки, інтернатних закладів, реабілітаційних центрів, в яких розказувати про біографії видатних американських артистів, у яких на початку їхнього життя, ну, так скажімо, були важкі часи, або навіть трагічні сторінки були в їхніх біографіях, і незважаючи на ці там складні періоди, вони все одно ці труднощі подолали і себе реалізували в цьому житті. Ну, для прикладу, можемо згадати наших героїв, це Луї Армстронг, це Мерилін Монро, це Емінем, це Мадонна, і хоча це достатньо різні артисти, які і жили, і живуть в різні часи, і в різних жанрах музики працюють або жанрах творчості, але у кожного з них якраз в дитинстві були такі важкі періоди, взяти там того ж Луї Армстронга, який був із дуже бідної, неблагополучної сім'ї, навіть був там фактично в колонії для малолітніх правопорушників, але незважаючи на це, став на весь світ відомим і легендарним музикантом.
Або взяти приклад того ж Емінема, який також був із дуже бідної сім'ї, неповної сім'ї, який жив в неблагополучному районі, якого цькували однолітки. Ось, і часто він через це був, ну, буквально на межі життя і смерті. Він знайшов собі сили подолати це. Якраз власне ці важкі речі стали для нього джерелом натхнення для його творчості. І ми бачимо, що сьогодні це дійсно реалізований мегапопулярний артист. От, власне, і в цьому полягає ідея і зміст цього проєкту, через ось ці розповіді надихати дітей. Ну і знову ж таки, щоб емоційне враження від цих презентацій було сильнішим, ми запрошуємо запорізьких артистів, які перевтілюються в образи там цих персонажів і роблять такі живі виступи, так мовити, створюючи відчуття, що ось цей герой презентації, який тільки що був на екрані, він прийшов до дітей в гості і виконує свої твори. Чому саме про американських артистів? Ну, тому що цей проект, коли він народжувався, він походив від, так скажімо, пропозиції посольства Сполучених Штатів в Україні на те, щоб впроваджувати якісь активності, які популяризують американську культуру в Україні. Ну, ми вирішили, що просто популяризація культури, мабуть, що це замало, і вирішили ще додати такий важливий соціальний контекст і навіть зробити його головним на першому місці в рамках цього проєкту. Тобто, це якраз таке соціальна ідея, яка подається засобами культури. І здобули підтримку якраз від посольства США, за що йому щиро вдячний, і маємо можливість ось цикл таких заходів проводити. Ці заходи проводяться у різних дитячих домах, у сиротських приютах. І як діти приймають оцю програму, що вони, як вони реагують і який фідбек? От ви знаєте, дуже цікаво завжди спостерігати мені особисто, та я думаю, що всім учасникам команди, за тим, як реагують діти на ці презентації. І от завжди так цікаво спостерігати, часто, ну, діти в інтернатах, в реабцентрах, це така специфічна аудиторія, і начебто під час виступів, вони, знаєте, і вони там крутяться, вертяться, інколи, здається, навіть не чують, що там розказують. Але потім у нас наприкінці є вікторина, коли ми спілкуємося з цими дітьми, і коли ми дізнаємося, власне, що вони почули, що вони запам'ятали, то ось дійсно цікаво почути, що ось якісь такі ключові, важливі моменти вони запам'ятовують. Ну, наприклад, там про того ж Луї Армстронга, що він був в інтернаті. Або, знову ж таки, що в сиротських притулках і в прийомних сім'ях була Мерилін Монро. Або про те, що там Емінема цькували однолітки, і в нього було дуже, так скажімо, неблагополучне дитинство. Це відкладається в цих дітей. І дуже, до речі, був цікавий фідбек від дітей з одного з інтернатів, де ми були, це був інтернат в Пологах. Ось, і вони розказували, що це дуже класно, ну, я це майже дослівно процитую, що чомусь люди вважають, що якщо дитина потрапила в інтернат, то все, на неї можна поставити хрест, і вона нічого в цьому житті не досягне, але це неправда. І ось приклад цих людей якраз і показує, що навіть якщо ти виховуєшся в інтернаті, це не означає, що перед тобою там закриті шляхи, щоб себе реалізовувати. І, ну, це для цих дітей от дійсно було такою класною паралеллю, яка показувала, що ось, ну, звичайно, що трохи в іншій країні, в іншій культурі, але зі схожими проблемами є люди, і які, незважаючи на ці проблеми, також успіху досягають. Тому фідбек завжди дуже позитивний. Діти, з якими ти спілкуєшся, які пройшли через програму «Ліга успіху», ти слідкуєш за ними і після того, як вони закінчують, яких вже успіхів вони встигли досягти? От, власне кажучи, не те, щоб ми продовжуємо слідкувати, ми намагаємося продовжувати з ними співпрацювати, навіть так, і випускників програми «Ексес», і випускників програми «Ліга успіху», ми намагаємося підтримувати з ними зв'язок, щоб їх надихати і підштовхувати, бо я переконався, що замало просто навчити дітей, треба все ж таки допомагати створювати середовище, де вони здобуті там знання, навички, можуть потім реалізовувати.
Ось, і я можу сказати, ось, наприклад, по випускниках програми Access, що багато з них вже стали учасниками і міжнародних, і національних якихось програм, вже побували і в Європі, і в Сполучених Штатах, і хтось продовжує зараз і там навчатися. Вже вони беруть участь в якихось загальнонаціональних програмах, в тій же Українській академії лідерства, в школі миротворчості, в програмі «Агенти змін» і так далі. І, ну, власне, про це ми розповідали на інфопаті «Знайду». І це дуже класно, що вдається в них запалити оцей вогник, і вони продовжують розвиватися, продовжують чогось досягати. І я переконаний, що там років за 5-10 ми ще будемо дуже багато хорошого чути про цих дітей. Ну і зрештою, як до вас потрапити? От хтось зараз почув і хоче просто завтра почати. От дивіться, якщо ви хочете більше дізнатися про наш фонд, то найпростіше, знову ж таки, знайти нас в інтернеті, наш сайт фонду impulse.ua.org. Там є інформація про всі наші програми, які у нас є, є наші контакти, є умови подання до програм. Ну, або можна, врешті, мене знайти, наприклад, в Фейсбуці, Микола Колодіжний, мені написати, і я залюбки поділюся інформацією про те, як дитині можна долучитися до якої програми, які документи там, або які звернення треба до того подати. Знову ж повторюсь, ми абсолютно відкриті, і ми щиро зацікавлені в тому, щоб знаходити вмотивованих дітей до участі в наших програмах. А дорослі можуть долучитися, які, у яких є що розказати? Так, звичайно, що ми дуже зацікавлені в якихось тренерах, вчителях, наставниках, які можуть поділитися якимось своїм корисним, там, професійним або життєвим досвідом із нашими підопічними, навчити їх чомусь, що вони могли б потім застосовувати в житті. І це не обов'язково те, що стосується там волонтерської діяльності. Наприклад, така важлива навичка, як там перша долікарська допомога, ми періодично там намагаємося проводити для дітей цикли навчання з цієї теми. Це також, я вважаю, що дуже корисно, і це допомагає там людині вчитися там поводити себе в критичних ситуаціях. Або якісь інші знання і навички, які ви хотіли б донести. Ми навіть хочемо зараз зробити такий відкритий майданчик, навіть поза програмами, от, наприклад, щоп'ятниці, проводити такі відкриті тренінги з можливістю долучитися усім бажаючим, де якраз можна було б там з дітьми, з молоддю ділитися своїми здобутками. Тож, наші старші і молодші глядачі, ви почули, що Impulse.ua, Ліга успіху чекає на вас. Миколо, дякую тобі за розмову. Дякую за запрошення. І обов'язково приходь ще. Дякую. Розповідай. До побачення. Дякую. До зустрічі. У Запорізькому художньому салоні відкрилася персональна виставка львівської художниці Анни Атоян. Оригінальне втілення скульптури у графіці отримало біблійну назву «Втеча з Едему». До Запоріжжя із персональною виставкою завітала львівська художниця Анна Атоян. Привезла біля двох десятків робіт, написаних у 2019 році. Наразі вони експонуються у Запорізькому художньому салоні. Картини об'єднані темою «Втеча з Едему». Фантазійні герої полотен – це скульптури. Авторка уявила їх живими. Деякі писались зі звичайних садових, деякі – із впізнаваних античних. Може, хтось знає, що античні скульптури, до яких ми звикли, як до білих, насправді були кольорові. Тобто їх розмальовували, причому було кілька варіантів розмальовки. Вони могли бути дуже кольоровими і подібними на людей, причому максимально подібними на людей, що їх можна було з людьми сплутати, і або розмальовані символічними кольорами. Тобто там червоний пристрасть, там жовтий сонце і так далі, і так далі. Своїми картинами художниця говорить про необхідність мати свободу вибору. Адже навіть із райського саду декому хочеться втекти. Так само, як у реальному житті, люди часто шукають пригод, а не занадто ідеальної, нудної обстановки. Авторка наголошує, біблійної тематики не зачіпала, а Едем зобразила просто як красиве місце, де завжди все добре. Я зробила так, щоб значить, скульптури самі собі вибрали лишатися білими, та частина, вони вирішили лишитися білими, хтось розмалювався під людей, а хтось дуже кольорово розмалювався. Ті, що були розмальовані під людей,
вони, ясна річ, їм стало скучно в саду Едемському, і вони вирішили покинути Едемський сад. Анна Атоян народилась у 1967 році у Львові. Закінчила Львівську академію мистецтв. Працює в техніках левкасу, живопису і гарячого батика. Остання, каже, найскладніша, адже із початку створення картини потрібно точно знати, якою вона має вийти, бо виправити щось буде технічно неможливо. Саме її техніка щодо батіка – це її особиста винайдена техніка, оскільки художники, які працюють в цій техніці, вони говорять, що це не батік, а це, скоріше, живопис. А художники, які живописці класичні, вони говорять, ні-ні-ні, це не живопис, це саме батік. Виставку Анни Атоян у Запорізькому художньому салоні можна відвідати до 15 березня. Ну і на цьому у нас все. Рефрем прощається з вами до наступного тижня. Па-па!